Харків – місто, яке вже третій рік потерпає від ворожих обстрілів, руйнації, значних пошкоджень енергосистеми, щоденних відключень світла та можливих блекаутів. Як ніколи, Харків потребує сьогодні енергетичної незалежності. Завдяки громадській організації «Ініціатива Є+» разом з німецьким фондом «Україна Hilfe Berlin» місто отримало 20 генераторів та 30 зарядних станцій «Екофлау». Зараз ми привезли в місто Харків гуманітарну допомогу. Це генератори та самі великі «Екофлау» на суму більше 8 мільйонів гривень. Ця допомога зібрана «Україна Hilfe Berlin». Там є наліпки ще деяких фірм, які великі суми донатили для цієї допомоги. 18,5 кВт потужність одного генератора. «Екофлау» – це самі потужні. І працюють, тоді, коли є світло, ви заряджаєте, немає світла, воно віддає. Це можна заряджати телефони для того, щоб сказати рідним, що я живий, зі мною нічого не сталося. Це для укриття, щоб було якесь освітлення. Це для пунктів гарячого харчування. Тому що місто Харків зараз одне із самих великих міст, яке найбільш потерпає від російської агресії. Дуже багато людей виїхало з Харкова, вони знаходяться в Німеччині. Частина з них також є волонтерами України, Hilfe Berlin, всі турбуються про своїх рідних. Тільки тому, для того, щоб допомогти. Навіщо ми одне одному? Для того, щоб допомагати. За словами Олександра Новака, допомога вже розподілена і буде направлена до пунктів незламності та гарячого харчування для того, щоб у разі відсутності світла харків'яни могли скористатися базовими послугами. Саме завдяки ініціативі Ігоря Олександровича у співпраці з нашими німецькими партнерами гуманітарний фонд, який сьогодні присутній у Харкові, надав допомогу. І ця допомога є дуже важлива для нас, перш за все з огляду на те, що ця допомога розрахована на ті об'єкти, які сьогодні займаються в місті харчуванням наших харків'ян і наших людей, які сьогодні прибули в Харків як внутрішньо переміщені особи. У нас дуже велика кількість, це близько 200 тисяч осіб офіційно зареєстрованих. І сьогодні більше 40 тисяч саме отримують безкоштовне харчування на пунктах харчування. І на пунктах незламності також є періоди, коли наступає блекаут. І не тільки в блекаут приходять містяни, також для того, щоб підзарядити свої телефони, тому що зараз є обмеження по постачанню електроенергії. І саме такі генератори, такі зарядні прилади, вони необхідні для того, щоб надавати першочергові потреби нашим містянам. Так, там ми вдячні гуманітарному фонду «Berlin Hilfe Ukraine», громадській організації «Ініціатива Є», яка є партнером цієї організації, за таку важливу допомогу, яка сьогодні надійшла в наше місто. Аліна Курмашева, Віктор Наздрачов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків. Новини.